Привіт! З вами Юлія Майстренко і рубрика «Читаємо разом». І сьогодні ми поговоримо про теплі історії до кави Надійки Гербіш. У цій книзі зібрані історії про почуття і настрої, сумніви і рішення, далеку дорогу та затишний дім, про чужі міста і близьких людей, а ще обов'язково про солодкий шоколад та терпкувато-гірку каву. Герої цих історій – звичайні жителі невеличких містечок, закохані, загублені і знайдені, натхненні. І ті, які за клапоть натхнення готові поділитися філіжанкою кави. Хоча, що тут говорити, філіжанкою кави вони готові і здатні ділитися, і просто так. Лист з-під трьох пледів. А з мене, знаєш, вийшов би не кепський папа Карло. Коли мені холодно, я шукаю розмаїті малюнки та фотографії, заздалегідь указавши, що основним словом на їх означення мусить бути тепло. Довго дивлюся на них, і мені справді тоді тепліше. Коли мені холодно, то, щоб зігрітися, треба зовсім небагато. Твого потиску руки, трохи шоколаду, гарячого чаю з цинамоном, куржальцем апельсину і підсяшком гвоздики. Або пісню, під яку ми так легко засинаємо у вуха. Плетений шарф довгоруч, шиє і заплющити очі. Ці історії для кава-естетів, лате-гурманів, шанувальників гарячого шоколаду, запашного чаю та гарячих-гарячих смаколиків. Розповіді пахнуть п'янкими ароматами кориці, свіжої випічки, кави, імбиру, кардамону, липового цвіту та ваніллю. І коли приїдеш ти, мені не треба буде ні записників, ні картинок. Можеш зривати їх зі стіни, якщо хочеш. Лише відкрий, будь ласка, своїм золотим ключиком те місце в моєму серці, звідки по всьому тілу буде струменіти тепло. Бо з мене взагалі-то вийшов би не кепський папа Карло. Лише нікому потрібен той папа Карло, якщо в нього немає його Буратіно. Тож, любий Буратіно, давай завершувати цю зимову казку гепі-ендом і теплом. Не берись і приїжджай додому швидше. Твоя змерзла дівчинка, з якої міг би вийти не кепський такий папа Карло, знаєш. Читаючи книгу, хочеться взяти горнятку запашного напою, загорнутися у плед і дивитися, як за вікном кружляють сніжинки. І ще хочеться продовжити це задоволення, яке дарують історії. Отже, раджу цю книгу всім. Доза, як мінімум, 3 оповідки на день. Лікує від хандри і депресії.